Це дуже добре, що одночасно проводяться вибори і президента, і вибори до місцевих рад, місцеві вибори. В зв'язку з цим проходить економія біля 600 мільйонів. Тобто треба було 2 мільярда 100 мільйонів виділити, якщо б вони проходили окремо. А в даному випадку це все навсього обійдеться 1 мільярд 600 мільйонів. Це дуже великі цифри, бо це є великі гроші. І, звичайно, було б добре, якщо б ці кошти були десь направлені на соціальну сферу. Ну, раз ми вже почали говорити про фінансування, я думаю, що сьогодні практично вже всі знають, але кілька ще слів хочу сказати з ситуації. З кризи практично фінансової, яка на сьогоднішній день є. Ну, я що маю на увазі слово «криза», в зв'язку з тим, що ви знаєте, що бюджет і не один вже попередня влада розкрала, хоч це не в моїх правилах говорити і десь кивати на попередників, але я думаю, що ви повинні всі зрозуміти, що при дохідній частині бюджету на 2014 рік 390 мільярдів на сьогоднішній день ми по всіх боргах винні з урахуванням того, що взяла попередня влада, кредити і так далі, більше 800 мільярдів. Практично це і два бюджети. Звичайно, зараз виникає масу питань. Питань по фінансуванню всього, любої галузі, в тому числі, люди сьогодні ходять, розуміє ситуацію, що ситуація важка, враховуючи, що зовнішній агресор практично стоїть у нас на кордоні і однією ногою вже от-от має переступити цей кордон. Розуміє все, і в той же час ми розуміємо, що треба армію піднімати для того, до речі, щоб мінімальні ті потреби, які забезпечити, треба 32 мільярда гривень. Ми виділили з бюджету, тобто запропонували 7 мільярдів, ну те, що було прийнято, що пішло з бюджету. І тут проблема і дорожніх служб, і в галузі медицини, і так далі. Ну, ви, напевне, всі знаєте, що, в принципі, по всіх інстанціях вже погоджено, бо в будь-якому випадку треба щось стартувати, і кредити в Україні будуть надані. Звичайно, ці кредити – частина піде на погашення тих всіх боргів, а друга частина, звичайно, буде десь зав'язана в обов'язковому порядку, вкладена в економіку, щоб знову не вийшло, що ми це все проїмо, роздамо, і в результаті знову залишимося в боргах і залишаться борги перед нашими, ті борги, які будуть платити ще наші діти.